Авторський подкаст Станіслава Тарасенка. Здоровенькі були. Сьогодні в нас чергове, аж друге інтерв'ю для ютуб-каналу «Кіноведи». І сьогодні в мене в гостях, хоча насправді я в гостях, якщо так розібратись, Наталка Ворожбит, сценаристка, драматургиня, режисерка, просто чудова дівчина, яка найбільш відома як сценаристка «Кіборгів» та серіалу «Спіймати Кайдаша». Наталка, привіт! Всім привіт! Наталка винувата у тому, що зняла українську драму «Погані дороги», яка стартує, нарешті стартує в українських кінотеатрах з 20 травня. Довго всі на це чекали, правда? Та, я вже не сподівалась. Та, ми насправді мали зустрічатись три рази. Це третій. І це третій переніс дати старти прокату фільму. Все через локдауни, пандемії, коронавіруси. Але цього разу, навіть якщо станеться апокаліпсис, знайте, з 20 травня в четвергах у кінотеатрах по всій країні можна подивитись «Погані дороги». Наталка, я перечитав і переслухав багато твоїх інтерв'ю, ти їх дійсно та багато даєш, і сьогоднішнє буде ще одним. Сподіваюсь, останнє в найближчі півроку хоча. Так, це останнє заключне інтерв'ю Наталки Ворожбит, сенсаційне, легендарне. Як останній концерт Поплавського. Так, це, ну, вибач, але ще поки рано. Отже, так, я вирішив, що не хочу повторюватись, хоча 100% буду, це неможливо не повторюватись, коли ти відповідала на 1000 запитань. Я зробив дуже просто, я пішов найпростішим шляхом, я відібрав десь 20 запитань, які мені, чесно, щиро цікаві, і на які я б хотів почути від тебе відповідь. Ось і все. І стосовно того творчого шляху, і відносно фільму «Погані дороги», давай поговоримо просто в форматі а-ля «Бесіда на кухні». Сподіваюсь, що буде цікаво. Ну, я теж сподіваюся. Подивимося. Отже, «Погані дороги» – це потужна українська драма, потужніше нема куди, це фестивальне кіно, це фільм-альманах, який складається з декількох історій, пов'язаних з війною на Донбасі та людьми, дотичними до цієї війни. Хіба що з одним виключенням, я так розумію, фінальний епізод фільму «Курка», який має велике метафорічне значення, про це ще сьогодні, напевно, поговоримо. Фільм отримав престижну нагороду на Венеціанському кінофестивалі, про це теж сьогодні поговоримо. Українським кінокритикам він дуже і дуже сподобався. Деякі взяли на себе такий хрест. Навіть казали, що це одна з найкращих українських драм останніх років. От такі кінокритики українські. Та. Фільм знятий по одноіменній театральній п'єсі. І саме-саме головне – це режисерський дебют Наталки. Отже, переходимо нарешті до запитань. Чи можна «Погані дороги» віднести до жанру роуд-муві? Ну, роуд-муві – це, мабуть, все-таки все постійно повинно рухатися, і ми постійно маємо пересуватися дорогою. Стосовно мого фільму, це, скоріше, зупинки. В основному це зупинки. Ми як зупинка англійською, слухай. Стоп. Стоп-муві. Стоп-муві. Погані дороги, стоп-муві. Це стоп-муві, скоріше, так. Але, наприклад, одна з новел, яку ми про себе називаємо «Дорога», вона якраз, ну, відповідає жанру роуд-муві. Ну, я б, напевно, так не звужувала до єдиного якогось жанру. Бо, угу. Бо є інша, «Підвал», так? Так, є інша, «Підвал», так. Стоп-муві, так, мені подобається. Отже, відкрили новий жанр в сучасному кінематографі. Непоганий початок. Добре, а можна сказати, що «Погані дороги» – це психологічне кіно? Ну, напевно, так. Так, це мій улюблений жанр, психологічна драма, і я не могла, напевно, від цього якось відійти. Так. Власне, як сценаристку, тебе цікавить психологія персонажів в першу чергу, правильно? Так. Все вірно. Тому, якщо хочете, власне, оце, як на мене, головний плюс «Поганих доріг», якщо хочете побачити фільм з дійсно професійним сценарієм і прописаною, зрозумілою та логічною психологією персонажів, таке не те, щоб не часто трапляється в українському кіно, але я на це особисто, як глядач, завжди звертаю, завжди, да, увагу, завжди це бачу. Тому от в цьому контексті однозначно «Погані дороги» потрібно подивитись. Тобто ви будете знати, що рівень сценарію такого типу, це не компліментарне інтерв'ю, в Україні точно є. «Погані дороги» – це фільм про ненависть, от, бо, як на мене, це фільм, який досліджує психологію війни, тобто вивчає питання взагалі виникнення подібної психології.
Ну, розумієш, ненависть як одна з складових війни, це не можна заперечувати, але все-таки основне в будь-якій драмі – це конфлікти. Якщо буде тільки ненависть, тільки про ненависть історія, то де буде конфлікт? У мене конфлікт ненависті з любов'ю завжди. Тобто в кожній новелі хтось когось любить і хтось когось ненавидить. І на цьому тлі виникають ці самі конфлікти. І мене взагалі вразило, дійсно, під час роботи над цим сценарієм і під час поїздок, наскільки загострюються ці почуття у людей саме в таких драматичних обставинах, як ненависть, яка колись ти навіть не уявляв, що ти можеш так ненавидіти, як ти починаєш любити, закохуватись в людей, в чоловіків, в місця, як ти раптом бачиш несподівану там поезію в цих руїнах. І це так дивно. От це суміш протиріч, напевно, одне з самих сильних вражень від цієї території в мене. Сильні емоції у пограничних екзистенційних ситуаціях. Абсолютно. Та? Це те, що ти спостерігала. Так. Ти вже сказала про свої поїздки. Можеш трошки розповісти для тих, хто не знає, що за поїздки, коли вони були? Я пам'ятаю, що наприкінці 2014 року, коли ти вже трішки озвірів від новин і від того, що в твоїй країні десь там почалася війна, і ти спостерігаєш за цим з новин і з якихось чиїхось розповідей, мені запропонували поїхати з волонтерською організацією «Новий Донбас», здається, і допомогти там не відбудувати школу, так, але приїхати там допомогти якимись, привезти якісь матеріали, попрацювати з дітьми, влаштувати їм свято Святого Миколая. Це було напередодні Нового року. І я з своїм другом німцем Георгом Жино, театральним режисером, ми долучилися до команди і поїхали туди вперше, наприкінці 2014 року. І це було таке незабутнє враження. Ми їхали ніби в якусь іншу ворожу країну, і з цього почалась історія стосунків з сходом України, з Донбасом. І поганих доріг. І поганих, правильно, доріг, так. Тому що через місяць буквально, мабуть, тоді ж в грудні, да, ми вже це обговорювали з Георгом, мені запропонувала Івана Дідюра, Ехтем Сейтаблаєв писати сценарій до кіборгів. А аеропорт ще утримувався. І це було так дивно, що мені... Я, в принципі, люблю реагувати на писати про те, що тут і зараз, але писати про Донецький аеропорт – це було страшенним викликом і відповідальністю. І я не наважувалась, я думала, що я відмовлюсь. Саме Георг тоді переконав мене, що треба погоджуватись. І все це співпало, що я погодилась, почала їздити з консультантом по військовим частинам, спілкуватися з кіборгами, які там були, дивитись, вивчати взагалі, що називається, натуру. В той же час ми з Георгом почали робити театр переселенця, де ми працювали з підлітками цивільними і військовими так само на сході України і робили документальні вистави самі різні. Мені здається, цим самим займалася Ірина Цілик, можливо, помиляюсь. Ні, це так? Різні проекти. Різні проекти, так. Вони, здається, дуже схожі просто в концепції. Вони схожі, я переплутав. Ну як, вони не схожі. Вони схожі тільки в поштовху, технологіям. А вони знімали інші. Кіно, вони та, кіно, а ти, власне, театром займався. Театром займалися, перепрошую. Так. Але, так. Школи, з школами працювали в основному. І оце було кілька років дуже інтенсивних цієї роботи і над кіборгами, і з театром переселенця. І, відповідно, в мене був такий величезний обсяг історій, матеріал, вражень, та? Який я не те, що я кудись записувала, ні, я просто як впитувала в себе це, і воно працювала мені губкою. Жило, так, бо працювала губкою, воно мені жило, воно мене мучило. І, наприклад, я написала сценарій кіборги, але це така досить вузька тема, яка стосується окремого місця, окремої події, окремої трагедії, дуже чоловіча історія, і погані дороги – це саме те, що не війшло в кіборги, те, що мене так зачепило поза зоною там конкретного місця цього. Ага, тобто у якомусь сенсі ці фільми доповнюють один одного? Ну, один без одного, мабуть, вони б не виникли. Угу. Кіборги та погані дороги. Маєте собі на увазі. Я побачив у «Поганих дорогах» різноманіття кіножанрів та кіноформ. Я не полінувався, навіть собі виписав. Угу. Психологічна драма, горор, от, власне, «Курка», частково
є горором. Казали мені, казали. Так, це от такий собі навіть класичний британський горор. В якийсь момент я очікував, що, звичайно, вони візьмуться за лопату. Там є і комедія. Ну, звісно, чорна-причорна комедія. Я так розумію, ти полюбляєш чорний гумор, так? Ух, яка ти людина. Соціальне кіно, військовий фільм, фільм-притча, трилер. Я на цьому просто зупинився. От я точно знаю, що для будь-якого автора мікс отаких от кіножанрів – це справжній виклик. Це не просте завдання поєднати у єдиній кінострічці гармонійно всі ці різноманітні жанри. І звідси в мене питання. Ти це робила, так би мовити, на етапі написання сценарію, розуміючи, що в тебе виходить така різнопланова, різнобарвна історія? Чи просто це природним чином виникало під час цього написання? Чи була в тебе така мета? Чи це так от, бо Наталка Ворожбит є такою за своєю суттю? Абсолютно несвідомо це відбувається. Я не ставила собі задач, а використаю я тут всі жанри, які я знаю. Це відбувається несвідомо, і, напевно, я так все пишу в мене. Ну, хіба що, можливо, коли там формат серіалів, ти більше, так би мовити, ну, структуровано якось це робиш, а взагалі-то ні, несвідомо. І насправді, ну, часи жанрового кіно, вони не те, що пройшли, але зараз, ну... Постмодерн. Ускладнюється, і ну, люди по-іншому вже сприймають інформацію. Їм недостатньо, в нього занадто передбачуваний будь-який жанр. І це нестерпно, я не люблю жанрове кіно, якщо чесно. Це велика проблема тепер для кінотеатрів. Що написати у категорії жанр? Так, я уявляю. І, ну, і мені, не знаю, у нас тут був якийсь там з тютерами, працював з американськими, і вони нам казали на початку там написання сценарію, ви ж розумієте, що у вас не має бути одножанрова історія. Ви розумієте, що там має бути все? І я кажу, я як ніхто це розумію, бо я це люблю, і так, які в принципі, працюю. Які складні часи, так. Але хоча б дізналися, що погання дорога. Це стоп-муві, хоч я стоп-муві. На чомусь там зійшлося. Тепер в мене питання, яке зрозуміють тільки ті, хто подивились цей фільм. Так, я закликаю людей подивитись стрічку, але на початку коротка розповідь про Девіда Лінча та Малголанд Драйв. До речі, ти знаєш, що в четвер одночасно з поганими дорогами в українському прокаті також стартує ретроспектива Девіда Лінча, Малголанд Драйв, та в тебе дуже хороша компанія, я тобі скажу. Це культова стрічка 2001 року. Сподіваюсь, не в один час. Так, просто одночасно. Та, ні, звичайно, ні. Розмежуємо. Дякую. І з Лінчем... Таку конкуренцію я не витримую, звичайно. О, повір. Все ж таки 2001 рік, а тут така сучасність. З Лінчем була одна історія, вона мені дуже подобається. Він одного разу давав інтерв'ю, і ти точно зрозумієш, про що йде мова. «Малголанд Драйв» вважається одним з найзагадковіших і незрозуміліших фільмів сучасності, і от його просто прижали до стінки. Інтерв'юер йому задавав питання. От, ну скажи, це ж фільм-сон, так. І Девід Лінч, просто культова його фраза, він відповів, так, це фільм-сон. Потім зробив невеличку паузу і додав, для вас. І зал аплодував йому стоячи, прекрасно, звичайно. Та. Прекрасно. Отже, та, в мене питання. Була дівчина чи її не було? Людка реальна чи примарна? А як ти думаєш? А конкретно, будь ласка. А як ти пам'ятаєш, думаєш? Як вчора було? Так, та на прийомному показі. А як ти думаєш? Для тебе вона примар чи існувала? Мені здається, що є. Знаєш чому? Чому? Через обличчя того іншого солдата, який дивився, ну, явно з таким болем на офіцера, що давав своє офіцерське слово, що Людки там немає. Через це, ну, більше схиляюся до того, що вона була. І, напевно, це, звичайно, це ти спеціально таку штуку зробила, щоб кожен глядач, як то кажуть, в міру собственної розпущеності. Так, в тебе вона нормальна, я бачу, це міра розпущеності. Мріяв, щоб там вона була, або навпаки, мріяв, щоб її там не було. Але от обличчя солдата. Мені здається, що воно, ну, не може бути просто так сумним. Але це ж суб'єктивна точка зору. Давай, режисер, розказуй. Слухай, ну, це так дуже суб'єктивна точка зору, що в ньому, до нього тоді там такий вираз обличчя. Скажу я передивлюся, він взагалі так не дивиться, насправді. Я захотів. Насправді так, ти захотів таке побачити. Я навмисно залишила відкритою цю історію, і дійсно кожен має свою версію. І яка б ця версія не була, це не головне, тому що дівчина як може там бути, так і не бути. Може і не бути. І це саме і страшне в цій історії, тобто не може бути однозначний, ну, трактування, ну, взагалі, подій, так, воно не може так бути, що всі українські військові хороші, а
не українські всі погані. В принципі, таким чином виходить, ти форму поєднуєш зі змістом. Ти ж розказуєш історію неоднозначну і розказуєш її неоднозначними засобами. В цьому була логіка? Напевно. Тут дійсно багато ситуацій, які не можна трактувати однозначно. І ти не можеш сказати, чи вона погана, чи хороша. Абсолютний покидьок та урод персонаж, ти розумієш, про якого я кажу, вбивця в якийсь момент викликає в тебе співчуття. Людина, яка є жертвою, стає вбивцею. І ми навіть, напевно, хочемо, щоб вона це зробила. Весь фільм у цьому сенсі з великої літери «Н» неоднозначний. Ну так, питання віри постає. От ти постійно, ну, коли ти знаходишся в такій зоні дискомфорту постійного, не розумієш, де свій, де чужий, як виживати? Треба в щось вірити. От треба... за це я точно знімаю перед тобою шляпу, дякую за цим. Фільм зачіпає, і через це в першу чергу, я впевнений, він подобається кінокритикам. Там є про що подумати. І якщо посидіти і дійсно поміркувати про погані дороги, ти розумієш, що у цього фільму є бекграунд. Ти не просто так на колінках його зробила. Компліментарне інтерв'ю. Дякую, дійсно компліментарне. Погані мені це більше і більше подобається. Подобається. Та слухай, та давай взагалі все вимкнемо. Я тобі просто буду говорити, яка ти молодець. Тепер стосовно назви. Вона, звичайно, метафорична. Погані дороги. Який сенс ти вкладаєш в ці слова? Ну, вона насправді дуже буквальна. Давай, буквальні метафори найкраще. Вона абсолютно не метафорична, бо в нас погані дороги. На Донбасі були завжди жахливі дороги. І до війни, насправді. Це ж не з війною пов'язано, що вони стали поганими. Довелося вирізати там шматок один, де героїня говорить, що я тут і до війни, коли їздила, в мене пломби з зуб випадали. То, типу, ну, доводилось відмовлятись від якихось речей. Як вибрати з поганих доріг, ти стоїш на перехресті, як вибрати правильну? Я вже не кажу хорошу. Угу. Ось, напевно, якщо метафора. Вічна тема, перехрестя. Перехрестя. Та наліво чи направо? І там не зрозуміло, що, і там не зрозуміло, що, і там розбита, і там розбомблена, там ще якась, і де вірний вибір, і ніхто не знає, і так легко помилитися. Я тобі вчора розказував, ще коротко повторю, на районі, де я проживаю, висить сітілайт «Погані дороги», і там якраз погана дорога, і в мене було декілька випадків, коли знайомі казали, як правильно вони написали, в тебе була така концепція, так. СММ реклами фільму. Так, я хотіла, щоб ви поставили ці, як правильно, банери. Саме використовувати хештеги, так? Використовувати хештеги саме в таких місцях, де дуже розбиті дороги. І якось, на жаль, не скористалися моєю порадою. Дивись, дві, як на мене, ключові цитати з твого фільму. Цікаво. Зачитую. «Правда в жопі міра» і «Дно страшніє смерті». Розкажи про це. Ну, по-перше, це говорить такий антагоніст. Тому ми можемо не погоджуватися з цим ствердженням. Що поштовхом було для цього? Ну, напевно, що... Як би сказати, що право голоса часто не мають... такі люди, і вони, в них є мотивація і виправдовування власних вчинків, навіть нехороших, тим, що долі світу і їх вирішать якісь розумні, освічені, хитрі, там, ну, коротше, в них немає шансу, в них немає... Умовно кажучи, якісь зовнішні управлінці, великі люди, так? Так, якісь великі люди, які роблять історію, так би так. мовити. А ось голоса цих людей ніхто не чує, тому вони беруть в руки зброю. Це їх таке, напевно, виправдовування. Це можна погоджуватись, можна не погоджуватись. З іншого боку, якщо вдуматися, чому... військові після війни не можуть тут адаптуватися, повертаються туди, в зону, де страшно, боляче і так інше. Вони дійсно там відчувають якусь правду. В них там все більш-менш зрозуміло.
Однозначність війни, так звана. Однозначність війни, хоча там це не однозначність в багатьох питаннях, я ж кажу, там розберися світ і чужий. Але коли ми дивимося з іншого боку, а коли ти там, дуже багато про це говорять, в'єтнамський синдром, весь американський кінематограф про це, там «Мисливець на оленів» та «Апокаліпсис сьогодні», «Як мені хочеться повернутися до світу», де все зрозуміло. Так, так, там все зрозуміло, там якась відчуття правди в них виникає. І, напевно, можливо, це мав герой також на увазі. Це є та психологія, про яку ти казала на початку, так? Напевно. А друга цитата... «Дно страшніє смерті». Дуже сильні, до речі, обидві ці фрази. Ну, це в монологу, який він говорить, монолог. Так, він, в принципі, відповідає на це питання, тому що краще б, тобто те, де він опиняється на момент історії, це страшніше смерть. За дном дно, за дном ще одно дно, що нижче, а там мертвий товариш. Я російською скажу, нет предела в человеческому падению. Угу. Мене колись це вразило в фільмі Єрмана «Хрустальова машина». От я для себе, для мене це був фільм, мабуть, про це. Що ти думаєш, що все, от гірше не буває. Я, жахливіше я про цей світ не дізнаюсь. І ти дізнаєшся, і ти сам стаєш, або коли Алексієвич читаєш, думаєш, боже, навіщо я це знаю? Тепер я знаю про людську природу те, чого я не хотіла знати взагалі. Що, а навіщо мені це знання? Я не можу з цим тепер жити, що людина може бути такою жорстокою, жахливою і безжальною, і просто, і напевно, краще смерть в такому випадку. Він це усвідомлює. І він каже, чому що смерть не так страшна. Чому ми імпатуємо цьому герою? В принципі, він усвідомлює, що він на дні десь, тобто він про це розмірковує, тому ми імпатуємо, тобто він не машина-вбивця. Так, я тебе порозхвалюю, от з моєї точки зору, зі всіх сучасних українських фільмів, що я бачив, це найскладніший з психологічної точки зору персонаж. І я погоджуюсь з твоїм вчорашнім фанатом, ти пам'ятаєш, про кого я говорю, на допрем'єрному показі. От дійсно, він мені не просто найпереконливіший в фільмі, він грає просто так автентично, що навіть все від його рухів до погляду, до мови, до виразів його, до всього, що я бачу в цьому акторі, я йому вірю на 100%. Це дійсно от успіх. Ця історія у фільмі про підвал. Ми зараз розмовляємо про цього вбивцю-маньяка з іншої сторони, який захоплює дівчину, журналістку, я ж не помиляюсь, та і тримає її в підвалі, і між ними розпочинаються всілякі філософські, політичні, людські розмови. Та от, власне, ті цитати, які я зараз наводив, це слова, які він говорить. Дійсно, принаймні заради того, щоб подивитись цей уривочок, варто піти на погані дороги, як на мене. Варто терпіти він мене вразив. Всі решту, всі чотири витерпіти і один подивитись. Так. От чим більше буде в українському кіно, як на мене, таких діалогів, у найглибшому сенсі цього слова, бо вони між собою не те, щоб сперечаються, вони реально в тих обставинах починають знаходити якусь спільну мову. Хоча, звичайно, розв'язка. Не спойлери. Та не будемо спойлерити. Та. Дуже і дуже все це цікаво. Раз ж ми переходимо до твого фаната вчорашнього, коли погані дороги критикують, а фільм критикують, ти не можеш зняти фільм, який сподобається всім. І з точки зору критиків, і з точки зору, так би мовити, звичайних глядачів, найчастіше його ругають за те, що в ньому такий рівень насильства та жахіття. «Я тобі глаз виріжу і з'єм його». От я тобі хочу прочитати цитату американського режисера, маргінала, аутсайдера Джима Джармуша. Мені здається, що його слова один в один резонують з подібною точкою зору. Про те, що фільми з насиллям, фільми про війну, вони не потрібні та невдалі в лапках. Давай я тобі зачитаю, мені цікаво, чи погодишся ти з цією думкою. Ми вчора говорили, ти не бачила фільм «Naked» Майка Лі, це не так важливо в контексті всієї цитати, просто трошки скажу, це фільм про дуже погану людину, майже бомжа, але настільки філософсько освічену, що вона емоційно виступає у ролі емоційного насильника всіх навколишніх. Вона може прийти там до робітника музею і за 10 хвилин розмови з ним показати, що його життя не має жодного змісту. От фільм про таку людину, яка і фізично, і морально знешкоджує все навколо себе. От Джим Джармуш каже, один з моїх улюблених фільмів Майка Лі – це «Оголення», цей фільм «Naked». Я дивився також інші його фільми,
але я вже погано пам'ятаю, що там було, тому що вони здалися мені надто солодкими і не справили такого враження, як «Оголені». Я дуже люблю цей фільм. Він смішний і грубуватий. Одного разу я сидів в барі, і якась незнайома дівчина запитала, чи сподобався мені фільм «Оголені». Ото вміють дівчата підкотувати до режисерів. Я сказав «Так, дуже». І вона почала лаятися на мене, тому що фільм здався їй женоненависницьким. А я сказав, він скоріше мізантропічний. Хоча справа тут була швидше у цинізмі та нігілізмі головного героя. Головний герой – поганець. Але що за безглуздий аргумент? Я порадив їй дивитись фільми і читати книги, тільки якщо вона впевнена, що герої їй сподобаються. Все це дуже нерозумно. У Оноре де Бальзака є прекрасна книга «Шагренева шкіра». Мені вона дуже подобається, хоча головний герой там абсолютний урод. Такий, якого ми зараз з тобою обговорювали. Книга відмінна, але для того, щоб її читати, немає ніякої необхідності любити головного героя і мріяти з ним познайомитись. Мені не зрозуміти таку позицію. От що ти скажеш? Ну, можу тільки погодитися з Джармушем. От, власне, чи може з поганими дорогами, як на тебе таке трапитись? Бо я вважаю, що якраз це та ситуація, коли людям може не зайти такий дійсно у всіх сенсах кривавий, насильницький фільм, але ж питання, навіщо він такий? Ну, по-перше, ти перебільшуєш його насильницький, жорстокий, кривавий аспект. Насправді, це... Я заманюю до кінотеатрі. Можливо. А, отак, це піар такий. Я просто після тих фільмів, які створені вже в кіно, в світовому, з таким рівнем жорстокості, там, не знаю... Та, зараз лідер прокату «Гнів людський» Гая Річі. Про що ми взагалі говоримо? Про що ми говоримо? Це дитячий лепіт, те, що я робила по зрівнянню з цим. Це перші кроки. Я тільки починаю. Ти тільки починаєш. Я тільки вхожу в смак, враж цієї жорстокості. Ну, це якщо трішки з іронією. Ну, а насправді, ну, це робота ж з власними страхами. Ми чому любимо читати про інших, про страшних? Тому що ми боїмося їх зустріти. І я думаю, це народжує таку безкінечну кількість таких фільмів. Ми кожного дня чогось боїмося, що за нами хтось ітиме, особливо жінка, та, що нас, чого чоловіків, що їх візьмуть на війну, що їм доведеться там зброєю там когось вбивати. Це багато питань, і фільм цей створився через те, що я ці питання собі почала задавати від страху, так? Якщо вб'ють мою близьку людину, що я буду, якщо мені доведеться взяти зброю, так, якщо мене візьмуть у полон, от я їжу там на Донбасі в таксі, наприклад, та, і невідомо, хто ця людина, і що, які в нього погляди, от зараз він мене, як українську волонтерку в 2014-2015 році, візьме у полон. Як я буду виживати? Як я буду його дурити? Що я буду робити? Ну, і ці стрічки, ці романи, вони створюються саме в пошуках, як захиститися, як вивчити природу зла. Вона є, має певну магію, да? І краще, коли ну, до певного є в насильництві щось сексуальне до певної міри. І я думаю... Це в фільмі теж є, так? Так, до певної міри. От я, мені було важливо показати, що так, це дуже... Була ж хвиля романтизації війни перші роки дуже сильна. Так, і була, так, і раптом, знаєш, коли жінки побачили військових чоловіків, яких вони не бачили до війни, тому що, ну, хто такі військові, такі пострадянські були українські. Ну, це незрозумілі якісь трутні, які отримують державну зарплатню, чим вони взагалі займаються, хто це такі. А коли з початком війни ми раптом побачили красивих чоловіків-захисників, які готові вмирати. Була така шалена сексуальна енергія від усього цього. І така романтизація. І мені хотілося також в цьому фільмі показати. Так, воно до певної міри так, а з якогось моменту це перетворюється на щось жахливе. І, будь ласка, подумайте про це. Ну, не те, що я виховний якийсь момент, ні, Боже, збав. Ну, це я кажу, мої власні страхи, якісь і... Ну, от, власне, через цю інтимність, як мені здається, я мовчу, звичайно, про твій професіоналізм, компліментарне інтерв'ю, і виходять фільми та театральні постановки, напевно, такими, якими вони виходять. Дійсно, режисер не може не бути причасним до свого твору, правильно? Ну, краще так. Так, краще так, аніж ні. Так. Дебют у режисурі – це завжди, наскільки мені відомо, як розповідають ці інші режисери, дуже і дуже травматично. Як ти з цим справлялася? Пігулка, алкоголь, спіритичні сеанси, розповідай.
Я думала, буде травматичніше, скажу чесно. Угу. Я перебоялась. А так не цікаво. Так, чесно. Ну, ні, було складно, безумовно було складно. Ну, от завдяки Юрі Мінзянову, який оточив мене прекрасною командою. Якраз про нього, хотів поговорити. Поговорити. Ну, давай про нього і поговоримо. Давай, він продюсер, один з продюсерів стрічки «Погані дороги», головний з моєї продюсер, точки зору. Так. Та, він взагалі один з найкращих був продюсерів. Можливо, хоча так, звичайно, не можна порівнювати, кращий, гірший, ні. Але він точно розумівся на своїй справі, і в нього, от як на мене, саме головне був смак. Тобто він розумів, що він робить і навіщо він це робить. Та. Тобто людина точно, яка знаходилась на своєму місці у своїй професії. Я хотів спитатись про його роль у твоєму житті, і, власне, не тільки про погані дороги, можливо, ти розкажеш. Ну, роль в мене в житті щастить, в мене є там на пальцях однієї руки можна перелікувати люди, які, без яких мене б не було, напевно. Ну, як там режисерка. Юрій Мінзянов серед них, так? Юра Мінзянов, безумовно, серед них. Це мій останній такий, я його називаю ангел-продюсер, який прийшов до мене і сказав, на тулічка він мене називав, такий от хороший сценарій, ну, давай знімемо кіно, давай ти дебютіруєш. Як тут такий, ну, це подарунок, в принципі, для людини, яка таємно мріє. Вибач, я переб'ю. Ти написала сценарій і думала, що хтось інший зніме по ньому фільм, та? А він тебе переконував... Так, ні, я... Була п'єса. Так. І я нікому не збиралася її віддавати, знімати кіно. Бо вона мене тримала ще дуже сильно. І якраз той випадок, що я б нікому не віддала. То, власне, Юрій Мінзянов вмовляв тебе сценарій написати? Так, Юра мені якось подзвонив, каже, у тебе є щось почитати? Давай дебютуємо з коротким метром з тобою. Я кажу, ну, у мене тільки ось погані дороги. Я йому висила погані дороги, і він передзвонив, сказав, Натучка, давай зробимо повний метр. Ну, то він настирливий був. А я кажу, боже, ну як повний? Я ще дебют йду в сенсі, я ще маленький ніколи не знімала. Як повний? Та все зробимо, я все помогу, у мене команда, ми все зробимо. Боже, це ну, дійсно подарунок долі. І я, звичайно ж, погодилась, якби мені не було страшно, ну, коли тобі вже не 25, ти думаєш, що це останній шанс встрибнути в цю нову професію, і я ним скористалася, але завдяки Юрі, безумовно, бо ця довіра, от взяв, і це ж, ну, я розумію, що наші продюсери не вкладають своїх грошей переважно, так, от вони все одно беруть їх в державі, але все одно це ризик, і це нерви, здоров'я, і Юра... Звичайно, великий труд. Так, великий труд. І Юра дуже ще емоційний, пристрасна людина був, і він там в чомусь помилявся, можливо, але це, якщо він щось полюбив і в щось повірив, то як він за це боровся, і як він ображався, якщо хтось там не допоміг, щось не те сказав, це просто щось неймовірне, він готовий був битися в Фейсбуці, а зараз це основне поле битви, в принципі, для всіх, з усіма ворогами, і я тільки тримала його просто за ноги і умоляла, там, Юра, не треба, не зважайте, не звертайте. І я не знаю, це, ну, були в нас і конфлікти під час, але їх було небагато, і переважно все-таки, ну, і були якісь, ну, важко, коли тобі дзвонять вночі, починають щось там ділитися сумнівами, нагнітати, він міг нагнітати, знаєте, от все пропало, ми нічого не успіваємо, і ти такий, ти сам нервуєш, а тут ще от, але на 99% я можу сказати, що це була дуже сильна підтримка, і тому мій перший досвід, він пройшов майже не травматично. Світла йому пам'ять. Світла йому пам'ять, так. «Погані дороги» були відзначені премією на Венеціанському кінофестивалі у 2020 році. Це дійсно дуже престижно. Міжнародний тиждень критики, так називалася ця категорія. Тобто критикам у Венеції фільм дуже і дуже сподобався. Розкажи, власне, про свій венеціанський досвід. Як це було? Це був, як у Лінча, цього глядача, як сон. Як це було? Це було... Красиво і нервово. Я, як попелюшка, значить, на першому балу там ходила, нервувала і не розуміла. Ну, я ніколи не була на фестивалях такого рівня і, чесно кажучи, не дуже усвідомлювала, що зі мною таке чудо відбулося, що з першим дебютним фільмом я відразу, тут люди все життя знімають кіно і... А тут... Яке хамство. Яке, так, я не знаю. Я не знаю навіть, що сказати. Це... Я так розумів, емоції були дуже сильні, так?
запам'ятовується як день шлюбу. Здається, що він був, і його ніколи не було, так? Точно. Було чи не було. Ну, насправді, мене вразив теж такий дисонанс між тим, як... Яка публіка нарядна, яке сонце, яке море навкруги. Давай, продовжуй. Так, ці безкінечні ці помаранчеві бокали з апероль-шприцем, оце все. А куди в кінотеатр не зайдеш, в який, то скрізь таку жесть показують. Просто. І ти виходиш, просто таку, всі травми, трагедії світу в кожних в цих маленьких залах. Такому чудовому містечку. Так, і ти заходиш, ти виходиш, такий, береш цей помаранчевий бокал, випиваєш, йдеш до моря, видихаєш, потім заходиш в інший, а там ще щось, так, там кінець світу взагалі відбувається. Ти знаєш, до речі, дуже часто критики, які їздять на фестивалі класу, вони жартують, що найбільше вони чекають на комедії, власне, по цій причині, як ти сказала. В якийсь момент просто такий передоз відбувається. Тому я свій фільм уже він був там ближче ж. А ні, він на початку, мабуть. Він відкривав мою програму. Так. Відкривав програму. Вже навіть і забула. Та що ж, треба далі рухатись, що ж жити спогадами. Та, давай тоді повернемось в Україну. Твій серіал «Спіймати Кайдаша», знову ж таки, це не компліментарне інтерв'ю. Абсолютно. Дійсно, цей серіал дуже і дуже подобається багатьом українцям. І знаєш, в мене, до речі, навіть випадки декілька знайомих, які взагалі українських серіалів не дивились, але по причини «Спіймати Кайдаші» навіть почали. Угу. Тобто, дійсно, є у цьому серіалі в найкращому сенсі цього слова якийсь тригер, якась зав'язочка, яка тебе підтягує і змушує подивитись. Зрозуміло, що причина в якості сценаріїв, виконання, це все зрозуміло. Але, можливо, ти бачиш якісь інші причини цього успіху. От, власне, ти в одному інтерв'ю сказала, треба робити для всіх. Можливо, справа в цьому? Я вже не пам'ятаю, що казала в якому інтерв'ю, що я мала на увазі. Я, напевно, мала на увазі, що не треба, як би мовити, авторське кіно – це круто, і не треба бути снобами, а треба думати, ну, про те, що більша частина населення України дивиться телевізор, угу, і дивиться низькоякісні серіали, і треба цю нивку пахати для того, щоб взагалі в нас ситуація хоч якось на ментальному рівні хоч якось змінювалась. І, ну, телебачення – це таке, ну, ми ж зрозуміли, особливо після останніх виборів, який інструмент дуже сильний вплив. Завжди був і залишається. Залишається, так. А в нас виявилось це просто. Ну, в нас, ну, для всіх, ще я, напевно, мала на увазі, що мені сподобалось, що цей серіал дійсно дивилась там в моєму селі бабусі і родичі, і в той же час ось ти дивився, і тобі сподобалось, і взагалі мої колеги з професійного кола їм теж сподобалось. Тобто самі абсолютно різні. Мені там дзвонив отець Іван з Криворівні, який сказав... Сам отець Іван? Сам отець Іван мені дзвонив з Криворівні і казав, що він сказав, наказав своїй прихожанам всім подивитися серіал. От як ти досягла цього! Потрібно працювати з парафіями, я завжди це говорив. Це моя єдина і остання праця з парафією, причому я не знаю, як воно так відбулося. Ну, уяви собі, які різні абсолютно версії, ну, звідки менше всього очікувала. Ну, і впізнавання, знаєш, от хочеться ж про нас, щоб розповідали, хочеться себе впізнавати. Якісна, професійна, мейнстрімна історія серіал, так? Так. От, власне, чого бракує телебачення, тут я з тобою не можу не погодитись. Коли в нас буде своє українське HBO? УБО! Ну, там є дяді великі, які про це щось почали рухатися. Ну, дай Боже, щоб воно в них вийшло. Подивимось, що вийде, да. Ну, і ми вже перейшли в таку степ. На твою думку, чого бракує українському кіно, власне, сьогодні, у 2021 році? Давай, абсолютно чесно, от всю піднагодну. Мені здається, нічого не бракує. Час. Мені здається, такий процес іде з повного нуля, ми рухаємося вперед. Угу. З помилками, з якимись там зупинками. Як і всі інші, так? Як і всі інші. В нас просто, ну, ми пізно це почали робити, і в нас не було умов. А насправді ці страшні події, вони якраз штовхають кіно, ну, допомагають йому швидше дорослішати. Тобто в нас був певний, ну, до війни, до всього такий інфантилізм якийсь, ну, в темах, виборі тем, виборі там підходу взагалі. А мені здається, ми зараз виросли разом з нашою, ну, людина переживає якісь страждання, вона ж росте. Ось.
Так що, я думаю, все правильно, головне, щоб це не зупинялося. І... Поговоримо про це через 10 років так. з тобою. Так. Назви сучасні українські фільми, які б ти радила подивитись, точніше, які тобі просто дуже-дуже сподобались. Один я знаю, так, ми вчора його обговорювали. Які кінострічки, звичайно, не твої, Наталка. Я навіть не можу згадати ще якісь, крім поганих доріг. Ну от скажи, які дійсно справили сильне враження на тебе? Ну, таке прям сильне, що я прям не можу забути. Напевно, жодна стрічка не справила. Але, до речі, так само. Так, але дуже, ну, я просто боюся зараз когось не назвати, і хтось, оскільки ти з усіма спілкуєшся. Краще згадати, ніж не згадати. Давай згадаємо. Так, просто, що перше приходить на ум. Ми говорили з тобою вчора про Черкас. Я, попри якісь там недоліки, яких там достатньо багато, я дуже емоційно, ну, для мене емоційна складова на першому місці, емоційно дуже підключилася до цього фільму, проривала його весь. Там щось таке зловив прекрасне, Тимур, якусь атмосферу. Режисер. Та режисер. В фільмі є атмосфера. Є відчай, він дійсно працює, так? Є відчай, музика Байбакова там, це не музика навіть, це ну, саунд він якийсь прекрасний. Акторські роботи головні мені дуже сподобалися, хлопці. Якась там є відчуття правди якоїсь, от, знаєш? Та, не завжди, відчуття правди, але, погоджуюсь, але воно там є. Ну, бо такої теми фільми не завжди вони відчуваються, власне, правдивими. А тут ти дійсно співпереживаєш тому, що відбувається. І якісь оці загальні плани, загальна історія, це теж не дуже притаманне у цьому контексті українському кіно, це все мене теж дуже торкнуло. Та. І мені ще дуже сподобалось, що це фільм про неочевидний, про конфлікт, якого не сталося, про поразку. Угу. Це історія про, по великому рахунку, про поразку. І це так складно про це зняти, і це так боляче через це було дивитися. Він теж неоднозначний. Він, не одно, ну, він неоднозначний, так, і це добре. Там я не буду його розбирати, що мені там не сподобалось, хотілося, не буду говорити. В цілому це не поразка. Фільм не поразка, точно. А що ще, крім Черкас? Я дуже люблю Припутні, який продюсував Юра Мінзянов. Ну, там це і чорний гумор, і наше українське село, і це все, ну, не знаю, мені дуже це подобалось. Ну, і Іра Цілак, «Земля блакитна». «Ніби апельсин», та. Чудовий фільм, та. Теж емоційно. Стосовно «Атлантиди», вона мене емоційно не чіпляє абсолютно, але візуально, безумовно, це кіно сильне. І... Ну, добре, скажу, зі мною те ж саме. От візуально, як сприймається цей фільм, правда? Так. А от в інших контекстах, так, теж мене не чіпає абсолютно, на жаль. Ну, кіно має бути різним. Так, кіно має бути різним. Так. Що, кого я забула ще? Ну, не знаю, когось забула, напевно. Напевно, але я думаю, вони тебе вибачать. Вибачте. Добре, тоді, якщо казати про світових режисерів та світові кінострічки, можливо, в тебе є щось улюблене. Я там, наприклад, полюбляю кінокласику. Якого режисера або який конкретно фільм ти б могла у якості такої стрічки або режисера порадити? Ой, я це думала, Що немає в мене улюбленого письменника одного-двох, що немає в мене режисера одного-двох. І от зараз, я назву Бергмана, якого я безумовно от останнім часом для мене це якийсь... Це вже буде немало, Наталка. Так, але це так якось виглядає. Дає, типа, ну, всі знають, ну, понятно, Бергман. Та нас тут двоє, слухай. Починаючи, ну, ростучи на радянських фільмах, коли я росла на радянському кіно, звичайно, там, бо, і я пам'ятаю, що я завжди любила дуже саме драми такі, от, знаєш, такі. Типу, я радянські фільми теж були чудовими, були чудові. Звичайно, я, і залишаються ними. Дізналася, що я любила, що ті фільми, які дуже любила дивитися, це фільми Дінари Асанової. Це важкі достатньо психологічні драми. Я би прикипала, так? Потім я дізналася, що це дивне кіно італійське, що це Феліні, так? Теж його показували по телебаченню. Якраз в четвер, до речі, стартує показ «Матусиних синків», теж так, одночасно це був, з поганими дорогами. Він в юності мій найулюбленіший режисер, якого передивлялися. Феліні, безкінечно, шалено так. Прекрасний. Потім так. Настали 90-ті, з їх, і вони, мене тоді вразило, тоді виникла, маленька Віра вийшла, Асса, і, а в мене підлітковий вік, і мене вразило тоді, що кіно співпадає
з моїм реальним життям. От кіно знімає, показує про те, як я зараз живу. Це тобто, на тебе сильно вплинуло, на мене це дуже сильно вплинуло, і, напевно, ага. Це я й досі тому як добре, що в тебе були такі фільми. Так, а потім вже я поїхала в Москву вчитися, і в мене там вже з'явились вчителі, які мені показували правильне кіно. Я передивилась всю класику, там, італійську, американську, там все це я дуже багато люблю. Це як естафетна палочка. Так, це багато, я не буду навіть... Потім «Догма» це мене порвала. Це теж співпало з... Ти маєш на увазі «Догму» Ларса фон Трієра чи фільм Кевіна Сміта? Ні-ні-ні, я маю на увазі цей рух, датський рух, який співпав знову ж з тим, що... Середина 90-х, так? Це 95-й, по-моєму, в них, а ми в 2000-му почали створювати театр «Док». Я почала дивитися всі ці фільми, і мене це вразило, бо маніфест театру «Док» дуже співпадав багато чому з маніфестом «Догми». І це зовсім таке інше кіно, яке я теж люблю. І тому я, от, наприклад, Феліні вже я зараз не дивлюся. Уяви собі. А Бергмана почала прямо передивлятися і зрозуміла, що це зараз з моїм віком, воно співпадає дуже з моїми якимись думками. Оце мій режисер на сьогоднішній день з тих, з класиків. А Бергман, до речі, дійсно на тебе дуже схожий. Я маю на увазі, у вас якось... може, навіть і зовнішньо трошки. Чому б такого не сказати? Я от маю на увазі, що в «Поганих дорогах» є багато чого від Бергмана, як на мене. Ти зараз сказала, я почав про це думати і бачу, що дійсно він там проглядає. Безумовно, тобто це бергманівська стрічка. Та, тебе цікавлять ті самі питання, і, напевно, ти навіть їх дуже схоже подаєш. Не в тому, звичайно, випадку, що ти, вкрала ідеї, не в омажах, а просто Бергман – це навіть такий певний стан свідомості, тут не питання тільки до кінематографу. Кажуть, бергманівська стрічка або тарантинівський фільм в контексті, що є от якась подібна атмосфера, і вона там відчувається, особливо в підвалі, як на мене. Так, цікаво. Тому що, наприклад, той же «Сором про війну» я подивилася, свідомо, вже після того, а після того, як я зняла кіно, я подумала, боже, яке круте кіно про війну. Там, це для мене було просто таким відкриттям. З останніх я в якісь речі дивлюся досить пізно. Я ніколи не дивилася «Апокаліпсис» Коппола. Тут подивилася і зрозуміла, він скоро теж виходить, до речі, кращого прокат, фільму про війну теж не бачила, що просто неймовірно, коли це було знято. Так. Дивлюсь зараз все, що на слуху, я стараюся все дивитися, і мені подобаються абсолютно різні фільми. Режисери мають дивитись фільми, письменники мають читати книги, а музиканти слухати музику, правильно? Чукча не читатель, чукча писатель. Так, бо в мене, знаєш, який випадок був? Мені знайомий розповідав, у Львові знімали одне гучне кіно, не буду казати яке. Мій знайомий пішов на знімальний майданчик, там режисер зі сценаристом пили каву. І він їх питається, він був їх товариш, і їх питається, скажіть, які ви фільми дивитесь? Вони йому відповіли, ми не дивимось, нас немає часу. Ми знімаємо. Ні, коли знімаєш, ти дійсно нічого не дивишся. Це зрозуміло, але, власне, розмовляти про Бергмана, про Копполу, мені здається, це дуже важливо, бо то той бекграунд, який тебе робить, власне, як митця. І так само колись, можливо, хтось буде казати, от я згадую ті часи, коли я фільми «Наталки Ворожбит» дивився. Ох, Хто знає, слухай. Що б ти порекомендувала режисерам та сценаристам початківцям? Які от найбільші підводні камені ти зустрічала на своєму шляху? Їх так багато, ти просто обираєш якихось. Це порада, яку мені дав Олесь Санін, я її повторю, вона мені дуже допомогла. Він сказав ще до цього, як я почала знімати, головне тримати в голові свій перший поштовх, чому ти вирішив знімати це кіно. Як розумно, дійсно. Тому що буде на майданчику під час процесу всі творці, всі будуть намагатися перетягти, не давати заважати. Твоя центральна ідея, ти режисер, ти маєш цей вектор зберегти до самого кінця. Звичайно, я вже... Та енергію зберегти, не розтратити всю на цьому шляху. Але тут теж така штука, що іноді... життя вносить свої корективи. Актор привносить на майданчик нові сенси. Це не режисер знімає кіно, а кіно знімає режисера. Актор приходить, він приносить свої сенси абсолютно. Я цього нашого антагоніста уявляла зовсім іншим. Але прийшов Юра Кулініч, і я зрозуміла, що він має бути таким. Ти часто це розповідаєш, що все змінюється буквально на знімальному майданчику. Раніше під час кастингу ти розумієш, що це твій актор, і ти хочеш, що...
пофіг, я думала так, а я зараз все відміню, бо я маю право, я автор. Все, ну і взагалі, чим більше ти залучаєш актора до процесу, так. Тим більше він віддається роботі, це так, логічно? Так, це так круто, у мене співпраця з акторами, наприклад, я дуже боялась акторів, це от я із поради починаю. Вони страшні, так. Вони бувають страшні, напевно, але через те, що я не брала зірок, чи ще через щось. Мені не було з ними страшно, мені з ними було дуже круто, і я ну, от вектор тримати, треба імітувати, звичайно, впевненість, як це не прикро, тому як що вони... Як батько на знімальному майданчику. Бо це як, ну, відчувають, люди відчувають, якщо ти не впевнений, якщо ти боїшся. І я пам'ятаю момент, коли я була дуже невпевнена, а мені потім актори розповідали, що в цій новелі я була дуже сувора. І вони всі мене боялись, бо я така на репетиціях була весела, така комунікабельна, а під час зйомок я була дуже сувора, зібрана, і вони всі прямо... А я насправді була така невпевнена, і мені було так важко. І, ну... Знаєш історію про Інгрід Бергман, яка знімалася, власне, у Бергмана, а він зйомки знімав, як ще й документальний фільм. І потім, коли закінчилися зйомки, він їй показував, і вона просто закривала обличчя і казала, боже, я нестерпна! Я не думала, що я така! А вона там писала в своїх щоденниках, знаєш, як мені важко на знімальному майданчику, а всі навкруги казали, яка вона стерва. І от коли вона реально це побачила, та, вона відреагувала. Це не про тебе, це просто згадав. Та. Бо насправді те, як ми відчуваємо себе всередині, та, і те, як нас фіксує камера, це різні речі. Та. Далі буде трендове запитання. Фемоптика. Всі зараз кажуть про жіночий погляд у кінематографі, ну останні 5 років точно. Найважливіший фільм «Портрет дівчини у вогні» Селін С'яма. Ти, до речі, дивилась його? Подивись обов'язково, це чудове кіно. Про «Погані дороги» так дуже часто і кажуть, що цей фільм – це жіночий погляд на війну. От розкажи про це. Ну, я не ставила собі за мету робити фільм «Жіночий погляд на війну». Воно так сталося, бо я жінка, і воно автоматично стало жіночим поглядом. Що про це розказати, я не знаю. Крім того, що це такий козир тепер став. Я от всім кажу, що про війну знімали завжди чоловіки і про чоловіки. І про кіборги ти, власне, ж так сказала, так, що це чоловічий погляд, так? Ну, писала це жінка, в принципі, але намагалася, я не знаю. От я не знаю, це який, жіночий чи чоловічий погляд? Це чоловіче кіно, а погляд я не знаю чий. Це мій погляд. Там невпевнений гендер, напевно, буде. Тоді так, так зупинимось. Це мій погляд, так. Да. А кіно чоловіче про чоловіків. А тут, ну, в мене багато дівих особ жінок, які от прямо, і я намагалась їх в різних ролях. Та, в принципі, вони є головними героїнями, ну, «Поганих дорог». Ну, це фільм про жінок та, від жінки. Там від підліток, бабуся, військова. Жертва, палач, та всі ролі жіночі, які можуть бути на війні, я намагалась дослідити. Це теж оцінили на Венеціанському кінофестивалі, ну, так, як я зрозумів. Так, вони про це говорили, для них це зараз дуже, дуже важливо. Але так цікаво, коли там чула розмови такі, так, кому ж дадуть, кому ж дадуть. Ну, дадуть їй, бо вона жінка. Це так... А в нас поки ще так не працює. Ну, ти ж знаєш, тренди до України доходять десь роки через два, це мода. Щось рано я почала знімати. Так, дуже рано. Хоча пандемія внесла свої корективи, так що, я думаю, ти вчасно стартуєш у прокаті. Театр, телебачення, кінематограф. Ти знайшла себе у багатьох сферах. От як ти їх розділяєш і яку бачиш різницю, власне, художню між ними? Театр, телебачення, кінематограф. Ну, про телебачення ми з тобою поговорили. Та, так, ми поговорили вже про телебачення. Не буду повторюватися. Кіно і театр, ну, це зона така більш авторського висловлювання, напевно. Таке кіно, як «Погані дороги», якщо брати. Але якщо брати, наприклад, як кіборги, то це вже трішки інша історія. Кожному конкретному випадку це неповторні якісь задачі, неповторні якісь... ну, шлях. Я не можу це так прямо... Але це різні формати, це, та, безумовно? Звичайно різні, звичайно різні. Ну, тобто, в авторському кіно я буду набагато сміливіша, відвертіша, неоднозначніша і ну, провокативна. І дозволяти собі те, та, чого та, не може бути не на телебаченні. На телебаченні, звичайно. Хоча на телебаченні теж руйную якісь шаблони і перехожу якісь, намагаюсь підняти, там, розширити коло тем і таке інше. А театр взагалі
це сама велика зона свободи, на мій погляд. Тому що кіно все-таки це великі гроші, і це продюсери, які все одно якісь речі можуть. Велика історія, так. Да, а в театрі можна все. І за це я театр дуже люблю, якого, на жаль, останнім часом мало в моєму житті, ну, бо я не встигаю цим займатися. Але, наприклад, в тому ж Royal Court від мене чекають п'єсу, яку я вже там половину написала. Я ти зараз про британський театр? Про британський театр, так. Там були поставлені погані так, дороги, так? Це була прем'єра. Так, вони їх замовили і вони їх поставили. І зараз я для них пишу ще одну п'єсу. Супер. Сподіваюсь, що і мені ще що подобається, що це не перший випадок, коли ти пишеш п'єсу, а вона потім робить великий шлях до кіно чи до телебачень чи ще до чогось. Угу. Тобто це різне життя має. Воно все, так би мовити. Ну, як цікаво, спіймати Кайдаша я написала, а Максим Голенко за мотивами серіалу попросив мене створити п'єсу. Я зробила йому п'єсу за мотивами серіалу. Такого немає, я не думаю, що це хтось колись робив. І він поставив в театрі Кайдашів. Так, дуже цікаво, насправді. Твір, який змінює обличчя, так? Тут абсолютно. Погані дороги, які були виставою в Британії, в результаті стали фільмом. Слухай, зупиняйся, давай, Наталі. Чому? Радіопостановка. Так що, я знаю, що так, як Royal Court ставить для мене великий виклик. Я розумію, що повинна щось дуже важливе сказати не на місцевому рівні, а набагато ширше. Це світ буде слухати, оцінювати ситуацію і в нас тут, і взагалі це... У найкращому сенсі більша відповідальність, ти маєш це на увазі. Так, і тут я знаю, що наступна п'єса, якщо я її напишу, то вона так само може перетворитися потім в кіно. Добре, тоді декілька слів про свій наступний фільм, бо скоро ти приступаєш до зйомок. Чи це ще таємниця, і мені потрібно це буде вирізати? Ні, я скрізь про це розповідаю, щоб кіно. Не було потім шляху назад. Ще не знімаю, ми готуємося. Це кіно має поки що робочу назву «Демони». Це також Юри Мінзянова ідея. Він встиг цей текст, стара моя п'єса 15-річна, подати на Держкіно, і ми виграли фінансування. І це цікавий буде досвід, тому що я почала перечитувати і розуміти, що цей текст, багато чому, йому дійсно 15 років, а його треба переосмислювати, його треба якось адаптувати під сьогоднішні реалії, але я бачу, що там є потенціал, і це такий експеримент буде, я навіть не знаю, цікаво, як. Дуже чекаю, сподіваюся, ще раз у Львові зробимо допрем'єрний показ. Обов'язково. І в тебе теж там знайдуться свої фанати. Так, як же, куди без них? Добре, наостанок. Ти мені казала, що ти не любиш таких загальних філософських питань, але я не стримався. Я ж можу не відповідати. Точно. Наталка Ворожбит, можливо, мовчання буде найкращою відповіддю. Питання, у чому щастя? Хо-хо-хо. Будь ласка, розкажи нам. Клас, дякую. Дякую за запитання. Дуже цікаве запитання. Дуже дякую. Клас. Спасибі. Стас, гарна дякую, розмова. Наталка. Все, дійсно, дуже дякую, чудово поговорили. Угу. Мені було дуже цікаво, сподіваюся, що ви не пропустите «Погані дороги» з 20 травня в українських кінотеатрах. Бажаю тобі гарного прокату. Спасибі тобі дуже за тут прийом і за все, і за вчорашній вечір. Чудово. Сидимо, до речі, в кінотеатрі зі 110-річною історією, який має от-от зачинятись. І це так прикро, і я так засмутилася, бо мені тут так сподобалось. Чуєте? Наталка Ворожбит хоче, щоб він зберігся. Дуже хочеться, щоб тут був кінотеатр. Як можна, дійсно, 120 років був кінотеатр. Це Копернік у Львові. Штука. Ех. Ех. Дякую. Дякую. Кіноведи. Авторський подкаст Станіслава Тарасенка. Да.